Вчора на ранковому тренуванні черкаських мавп на одного гравця було більше, ніж зазвичай. Разом з спортсменами тренувався колишній гравець БК «Миколаїв» Максим Шепіль. Уже сьогодні 23-річний Максим підписав новий контракт з черкаською командою. Легкий форвард, який може грати і на позиції другого номера, тепер гравець черкаських мавп. Тренер переконаний, що Шепіль – придбання команди на перспективу. На футболці Максима Шепіля тепер логотип черкаських мавп. Новий баскетболіст гратиме під 9-м номером. Він вже має досвід участі у суперлізі. Сам спортсмен не боїться кроку назад. Він переконаний, вже наступного сезону зможе повернутися до елітного дивізіону зі своєю новою командою. В Черкасах дуже амбіціозна команда, і я вважаю, що цей перерив у год, я вважаю, що в слідчому до Черкаси буде грати суперлізі. Одне із завдань тренерського штабу – створити кістяк команди на наступний сезон. За словами головного тренера, сьогодні їм вдалося підписати якісного виконавця. Його фішка – поставлений кидок. Він неплохо себе показав в грі, коли ми грали спаррінг з командою Миколаєва. Це гравець з хорошим п'яточковим броском, він має хороші фізичні кондиції. Тож тепер перемога мавп загрожує хіба що свинячий грип. Та черкаським баскетболістам він не страшний. За словами лікаря команди, сьогодні всі спортсмени здорові і продовжують тренуватися. У нас була проведена хороша вітамінізація, яка совпала перед цим, перед грипом. Вона проводилась для учебно-тренувального процесу. Я думаю, що вона поможе сьогодні. Наталя Кириленко, Анатолій Усіков, Віка, новини.